Впораємось з викликом разом. З таким посланням у Києві державний секретар Сполучених Штатів. Два дні насичених переговорів офіційних у кабінетах та дружніх поза ними, аби передати. Вашингтон стоїть пліч-опліч з Україною і вірить у наш успіх на полі бою. Ваш візит – це сигнал не лише українцям, а, що важливо, нашим військовим, які героїчно захищають Україну, зокрема поблизу Харкова, де атакують росіяни. Ваша присутність у Києві – це свідчення, що Сполучені Штати підтримують нас і допомога буде. Ентоні Блінкен наголошує, зараз один із критичних моментів. Ворог посилює наступ на Сході, визнає, саме зволікання з ухваленням допомоги у Конгресі дозволило росіянам перехопити ініціативу. Проте переконує, така потрібна Україні американська зброя. Вже їде і скоро буде на фронті. Мій візит – це підтвердження, що допомога вже в дорозі. Конкретні терміни надання вже визначені. Ми розуміємо, наскільки необхідно це для того, щоб сміливі українці продовжили боротьбу за свободу. Щоб допомогти Україні повернути ініціативу на полі бою, окрім пакету на 60 мільярдів, Вашингтон виділяє черговий. Додаткові 2 мільярди доларів через спеціальний фонд для закупівлі зброї та інвестицій у наш оборонний комплекс. Це перший у своєму роді такий фонд, і він має три компоненти. Перше – забезпечити Україну американською зброєю уже сьогодні. Друге – посилити спроможність України виробляти те, що їй потрібно для себе та інших. І нарешті – допомогти придбати військову техніку в інших країнах, а не тільки у Сполучених Штатах. Україні вкрай потрібно більше засобів протиповітряної оборони, аби захистити міста від російських дронів та ракет. Американський держсекретар переконує, Сполучені Штати працюють із союзниками над кожною системою, яку можна привезти в Україну. Терміново потрібно 7 батарей, а з них 2 батареї от буквально потрібні вже на вчора для захисту Харківщини. Місто Харків і вся Харківщина – це зараз точка наших зусиль, щоб зробити життя харків'ян безпечнішим, щоб втримати позиції на Харківщині під тиском росіян. Сполучені Штати зроблять усе, аби доставити необхідну Україні зброю якнайшвидше. Проте як її використовувати, Київ має вирішувати сам. Так, держсекретар прокоментував можливість застосування американської зброї на території Росії. Ми не заохочуємо українців до ударів поза її територію. Україна має сама ухвалювати рішення, як вести війну, адже захищає свою свободу і територію. Ми ж робимо все необхідне, щоб Україна отримала все необхідне для перемоги на полі бою. Антоні Блінкен переконаний, час на боці України. Десятки держав не лише вболівають, а й напряму допомагають Києву. Україна все ближче до членства у НАТО, і Вашингтон зробить усе, аби ми вступили до Альянсу якнайшвидше. А поки Штати працюють над двосторонньою угодою про гарантії безпеки на 10 років. Її мають укласти протягом декількох тижнів. Такі угоди допоможуть Україні бути безпечною і захищеною на десятиліття вперед і розвивати свої власні збройні сили. Ми продуктивно працюємо. Обидві команди доходять вже до фіналізації тексту, який має бути вже незабаром підписаний. Держсекретар наголошує, Сполучені Штати підтримують Україну всебічно. На полі бою дипломатично, економічно допомагають залучити більше інвестицій в енергетику, сільське господарство, технології, адже від інноваційних ідей українців буде користь у всьому світі. Найкраще слово, яким можна нині описати Україну і українців, є стійкість. Вражає ваша витривалість і мужність. Постійні приклади бачимо всюди. І це саме те, що забезпечує здатність України самі писати майбутнє у такому важкому теперішньому. Це вже четвертий візит держсекретаря в Україну від початку Великої війни. І в Києві американського дипломата приймають не просто як партнера, а як справжнього друга. Дмитро Кулеба та Ентоні Блінкен йдуть на робочий обід не в кабінети, а на піцу у заклад, який заснували ветерани. А сам держсекретар спричиняє справжній фурор. В одному з барів столиці співає про музикування у вільному світі. Зі сцени нагадує, українці воюють за весь вільний світ, який непохитно стоїть на нашому боці. Я знаю, що зараз дуже-дуже важкий час. Українські солдати, усі громадяни, особливо на Сході та в Харкові, надзвичайно страждають. Але вони повинні знати, усі ви повинні знати, Сполучені Штати з вами, увесь світ з вами. Ви боретесь не лише за свободу України, а за весь світ.
40% населення України, а це 14 мільйонів громадян, потребують гуманітарної допомоги. Такі дані озвучила представниця ООН з координації гуманітарних справ. Додала, за останні дні 7 тисяч людей довелося евакуювати. З 22 березня цього року ООН та її партнери стали свідками 5 хвиль атак, спрямованих на енергетичну інфраструктуру України. Тільки у квітні зафіксовано 50 таких нападів. Особливо постраждали Харків, низка інших регіонів. Мільйони сімей по всій країні тимчасово залишилися без електрики, води і газу, необхідних для приготування їжі, опалення, гігієни та інших життєво важливих послуг. Через російську агресію найбільше страждає мирне населення, зазначив представник Сполучених Штатів. А удари по цивільній інфраструктурі можуть прирівнюватися до воєнних злочинів і злочинів проти людяності, додав представник Франції. А так званий дипломат від країни-агресорки нахабно заявив, що українці намагаються створити картинку про нестерпні страждання своїх громадян. Український представник в ООН на це заявив: Україна – єдина країна у світі, яку майже щодня атакують балістичними та крилатими ракетами. З кінця лютого Росія завдала 388 ударів по 131 об'єкту енергетичної інфраструктури – гідроелектростанціях, ТЕС, дамбах і системах електропередач. Ці удари зруйнували майже усю теплову генерацію України. І це все робить країна, яка називає себе відданою статуту ООН. Вже наступного понеділка Росія планує скликати нове засідання Радбезу. Попередили, що оголосять звинувачення західним країнам за постачання зброї Україні. Та представник Сполучених Штатів у Радбезі ООН порадив країні-агресорці подивитись у дзеркало, щоб знайти відповідь на питання про те, хто продовжує війну. Жодна брехня не зможе приховати очевидне. Анна Боль, Факти ICTV, єдині новини.